чоловіки, які в'яжуть. У нас це звучить дивно, навіть смішно для деяких, але це не зовсім смішне, це справедливість. 5 років я спостерігаю за творчістю і виробами, які роблять люди. І помітила, що чоловіків, які в'яжуть, приховують. Судимо їх. Робимо невидимими. Орієнтальне в'язання – це Саудівська Аравія. В Ємені чоловіки робили це століттям. Також традиційне ісландське в'язання робили чоловіки. Так коли це став жіночим видом мистецтва? Чоловіче в'язання дорівнює гей. Це припущення. Це агресивне припущення. Крім того, що воно неправдиве, воно ще й ображає. Це припущення дозволяє чоловікам ховати творче бажання через страх. Так, цей стереотип розбиває 2 групи людей одночасно. В'язання потребує фізичної витривалості, психологічної стійкості, щоб розпустити місяць роботи, розумової дисципліни, схеми, візерунки, математики. Це не слабкість, це суперсила, це рідкісна комбінація здібностей. Чоловік, який це розуміє, справжня людина. Коли чоловік в'яже, його роботу часто приписують дружині. Його техніку вважають грубістю, його дизайн занадто експериментальним. Але гірше – ні. Я бачила роботи чоловіків, які шокували мене. Техніку, яку повинні вчити всі. Дизайн, який був роками попереду від трендів. Я знаю чоловіків, які в'язали в таємниці. Роками. Я бачила мистецтво, яке дбайливо приховане від світу. Таланти, які ніколи не розвивалися, тому що був страх. Один чоловік писав мені: «Я в'яжу 15 років, мій син не знає, моя мати не знає, я боюсь сказати їм». Він хотів, система не дозволяла. Чоловіки-програмісти – професіонали, чоловіки-інженери – важливі, але в'язальник – це хобі, це побічна діяльність. Але чому? Все потребують навику. Це справжня цінна професія, це справжній дохід, це справжній талант. Система просто не визнає це як професію для чоловіків. Припущення, що вона робить йому це, припущення, що він просто помагає, припущення, що це її бізнес. Ні. Чоловіки часто вчать жінок, чоловіки часто інноватори. Це позбавляє чоловіків гідності їх власного таланту. За моїм спостереженням, часто чоловік розвиває ідею, часто він інноватор. Як наче творчість менш важлива, ніж робота. Як наче мистецтво менш цінне, ніж гроші. Але творчість дорівнює потреба людини, як її їжа і вода. Чоловік, якого цінуємо, має право мати хобі, право на творче вираження, право на радість створення. Коли ми скажемо йому, що творче бажання даремне, це неповага до творчості. Йому не вдалося у кар'єрі, тому в'яже. Йому складно з людьми, тому робить мистецтво. Це припущення, яке принижує людину. Це психоаналіз від невігласів. Для більшості то просто людина закохалась в ремесло. Люблять процес, люблять результат, люблять те, як від цього вони почуваються. Це не компенсація, це просто радість. Маскулінність – що? Агресія, грубість, відсутність емоцій. Якщо це маскулінність, то це хвора концепція, це травматична концепція, яка шкодить чоловікам. Справжня маскулінність – це впевненість. Справжня маскулінність – це показати себе без страху. Справжня маскулінність – це робити те, що любиш, не дивлячись на осуд. Чоловік, який в'яже, більш справжній. Будь-яка нормальна жінка хоче справжнього чоловіка. Справжні жінки хочуть чоловіка, який знає себе, має інтереси, може говорити про почуття. Творчий, впевнений. Чоловік, який в'яже, дорівнює це все. Найкраще партнерство – це коли двоє творці разом. Коли вони розуміють творчу душу один одного. Чоловіки часто в'яжуть інакше. З більшими рухами, швидше, більш вільно. Це не неправильно, це просто інакше. Це частіше за все красивіше. Чоловічі способи в'язання справжні. Ніхто не каже художнику, що його мазок неправильний, але в'язальнику кажуть: робиш неправильно. Так, можливо, його будуть булити. Це реальність. Це сумно. Це несправедливо. Но це не причина не робити те, що любиш. Коли ти робиш те, що любиш, ти розвиваєш силу, яка більша, ніж булінг. Булінг тимчасовий, творчість вічна. Що вибрати? Діти, які бачать батька, який любить творчість, виростуть креативними. Діти, які бачать батька, який не ховає себе, виростуть впевненими. Батько, який в'яже – це приклад. Це рольова модель. Це дозвіл дітям, що вони можуть бути собою. Це здоровий розвиток людини. Люди кажуть, що чоловік, який в'яже – це альтернативний стиль. Ні. Творчість – це не альтернатива. Це людськість. Це звичайна потреба. Немає в цьому нічого радикального. Це просто людина, яка робить те, що любить. Це просто людина, яка використовує свій талант. Це просто людина, яка живе по-справжньому. Я розповіла 15 стереотипів, але справді всі вони один стереотип. Чоловіки не можуть робити мистецтво. Це брехня. Творчість є правом кожної людини. Мистецтво належить усім, незалежно від статі. Суспільство, яке обмежує творчість, обмежує саме себе. Це наша відповідальність разом. Чоловікам, які ховаються, вийдіть на загал. Покажіть роботу. Розповідайте про це. Гордіться собою, вас не видно, і це вас обкрадає. Жінки, підтримуйте, розумійте, цінуйте. Зробіть чоловіка, який в'яже видимим. Будьте союзниками. Суспільство, змініть думку. Розповідайте дітям, що творчість – це прекрасно. Розповідайте, що мистецтво для всіх. Розповідайте, що сміливість краще, ніж конформізм. Чоловіки, які в'яжуть – це не дивна річ.
Це нормальна річ, це людська річ, це справедливо. Розбиваємо стереотипи один за одним, разом. Бо творчість – то право кожного, мистецтво – то для всіх, в'язання – то для всіх. Це час правди, це час сміливості, це час змін. Чоловіки, які в'яжуть, це супротив неправді, і ми допоможемо їм перемогти. У кожного серця є голос, що чекає бути почутим. Якщо цей голос був вашим, залишіться з нами. Підпишіться, щоб почути більше голосів. Коментуйте, щоб поділитися власним голосом. І поділіться з тими, чиї голоси ще приховані. Разом зіткаємо світ кращим.